Поки вся країна затягує паски, керівництво Нацбанку скуповується у росіян, збільшує витрати на утримання персоналу та погрожує зброєю добровольцям. НБУ сплатив майже 20 мільйонів компанії російського олігарха. У Києві виник конфлікт між добровольцем і посадовцем Нацбанку. В цей час голова Нацбанку Андрій Пишний більше зайнятий політичним піаром, ніж реальними діями. А ефективних реформ, певно, давно не бачили стіни Національного банку. Та де ж навчився голова Нацбанку такому управлінню? Біографія Андрія Пишного неодноразово ставала предметом публічних дискусій, зокрема щодо сумнівних обставин отримання ним вищої освіти. Навіть не маю сумнівів, що цей чувак має фейкову освіту. Зараз пан Пишний, на мою думку, має не НБУ керувати, а відповідати слідчим СБУ. Дипломований чи недипломований за профільним фахом голова Національного банку України Андрій Пишний? Майже шекспірівське питання, яке час від часу спливає в ЗМІ. Частина таких публікацій у медіа зникала. Останній з таких прикладів – видалена стаття «Уніан» щодо історії сумнівної банківської освіти голови НБУ. Просто так ви вже не знайдете цей матеріал, але інтернет пам'ятає все. Як би піарники Нацбанку не намагались відшліфовувати репутацію, за цей час структура стільки разів зашкварилась у різних історіях, що не вистачить жодного доречного хронометражу, на який ви, дорогі глядачі, готові були витратити свій час. Ми зібрали найцікавіше та найпоказовіше. В Україні взагалі є певна специфіка. Кількість законів компенсується необов'язковістю їх виконання. Ще у 2015 році в публічному просторі з'явилось запитання щодо можливого липового диплому Андрія Пишного. Якщо звернутись до його офіційної біографії, формально все виглядає бездоганно. У 1996 році закінчив Чернівецький державний університет за спеціальністю правознавство. У 2003-2007 роках був першим заступником голови правління ВАТ «Ощадбанк», а з грудня 2004 по травень 2005 року виконував обов'язки голови в тому ж банку. Водночас диплом з банківської справи в Українській академії при НБУ він отримав лише у 2005 році, вже обіймаючи керівні посади в державному банку. Питання викликає, як поєднувалися навчання з роботою на найвищих ланках банківського управління. Як виявилось, за цим може стояти ціла схема, викриттям якої займались правоохоронці. У судових матеріалах та документах досудового слідства йдеться про те, що підставою для зарахування його одразу на 4-й курс навчального закладу стали довідки про навчання у Сумській філії приватного університету сучасних знань, існування та повноваження якої не підтверджуються державними реєстрами освітніх закладів. Водночас у публічній біографії Андрія Пишного відсутня будь-яка згадка про Сумську філію приватного університету сучасних знань. Та й взагалі не зрозуміло, чи знає сам університет сучасних знань, що у них є така філія. На офіційному сайті закладу немає інформації про такий підрозділ, та й у реєстрі суб'єктів освітньої діяльності відповідна філія не фігурує. Що ж це за примарний університет, де пан Пишний навчався 3 роки? Як встановило слідство, схема отримання освіти за спрощеною процедурою полягала в наступному. Особа 1, завідомо знаючи про підроблення документів, на його користь директором СФ Університет сучасних знань незаконно використав їх, надавши у 2004 році до Української академії банківської справи Національного банку України, які стали підставою для зарахування його на 4-й курс заочного відділення. У подальшому на підставі підроблених документів особа 1 отримав вищу освіту за вказаною спеціальністю. В результаті, за інформацією медіа, обвинувальний вирок було пред'явлено лише директору фантомної сумської філії університету, який видавав підроблені документи. А от сам Андрій Пишний відкидає будь-які питання щодо своєї освіти. Це взагалі не питання про освіту. Ті, хто розпочали кампанію, прекрасно знають, що дипломи є. Вони належні і з юридичної, і будь-якої точки зору. Це факт, який за 2 десятиліття моєї професійної діяльності неодноразово підтверджувався проходженням перевірок.
Нещодавно народний депутат Дмитро Разумков публічно закликав винести це питання на розгляд парламенту та заслухати Андрія Пишного на засіданні тимчасової слідчої комісії щодо відповідності його диплому. Втім, станом на зараз такого розгляду не відбулося. Я вважаю, що нормальна людина, будучи на посаді голови Національного банку, має вийти сама і відповісти на питання, які поставили в засобах масової інформації, надати всі документи та повну розгорнуту інформацію, чи це відповідає дійсності, чи ні. Тому що це людина, яка отримує на хвилинку майже 600 тисяч гривень на місяць. І хотілося б зрозуміти, а чи відповідає він посаді за кваліфікацією, чи є освіта у людини, яка пропонує змінювати назву копійки, коли, на жаль, за ці копійки вже нічого купити не можна. Відповідно до декларації за 2024 рік, середньомісячна заробітна плата Андрія Пишного на посаді голови НБУ становила понад 585 тисяч гривень. Аналізуючи подані ним дані, ми також звернули увагу на заощадження родини. Найбільша частина коштів зберігається в іноземній валюті. Зокрема, йдеться про 471 тисячу доларів США та 71 тисячу євро готівкою на банківських рахунках. І це на тлі закликів НБУ зберігати заощадження в гривні. Люди, які виносять гроші з банківської системи під тиском страху, тривоги, небажання, я не знаю під чим, але які виносять гроші з банківської системи, повинні розуміти, вони чинять по відношенню до країни, нехай не усвідомлену, але економічну диверсію. Окрім рівня заробітної плати самого голови НБУ, ми проаналізували поточну динаміку витрат на персонал у Національному банку. За даними звітності, за перше півріччя 2025 року на утримання персоналу було спрямовано понад 1 мільярд гривень, тоді як за аналогічний період 2024 року – 889 мільйонів. Різниця становить 243 мільйони гривень. У відсотковому співвідношенні це означає зростання на понад 27% лише за рік. При цьому середня заробітна плата в Україні за підсумками 2024 року зросла лише на 23,1%, а мінімальна заробітна плата у 2024-2025 роках залишалась на рівні 8 тисяч гривень. Зростання витрат відбувається в умовах майже відсутнього контролю з боку Ради НБУ. Наразі вона укомплектована тільки 6 з 9 передбачених законом членів і не має голови після відставки попереднього. Тож ефективність Ради викликає запитання як мінімум, що стосується належного контролю за витратами. Шкода, що постійно урізалися повноваження Ради НБУ. Зміни до закону про НБУ у 2016 році вносились 38 разів. Наразі з тими повноваженнями, що залишилися, Рада перетворилася в декоративний орган, а НБУ в цілому в безконтрольний. Вже рік Рада працює без голови, всі засідання позапланові, хоча закон чітко визначає, хто веде її засідання. З актуального. Ці стоси американських доларів ви точно бачили. Акуратно запаковані, перетягнуті стрічками зі штрих-кодами та маркуванням міст США – Атланта, Канзас-Сіті, Міннесота. Мільйони доларів готівкою вилучені під час операції «Мідас». За даними слідства, частина цих коштів призначалася як хабар колишньому віце-прем'єр-міністру, але питання викликає не лише сума. Такі банкноти можуть так замовляти прямо зі США тільки банки, притому дуже великі, так як складна логістика, особливо без літаків. І очевидно, що у фізичних осіб вони в такому вигляді з'явитися не можуть. А тут в обсязі 4 мільйонів доларів ще і так красиво замотані. Тож, скоріш за все, мова йде про ще один бізнес, чи скоріше напрямок корупційного заробітку Тимура Міндича – Державний Сенсбанк. Якщо наведена інформація відповідає дійсності, постає питання до системи контролю. Після націоналізації Альфа-банку та його перетворення на Сенсбанк установа перебуває під державним управлінням і наглядом Національного банку. Тож як такі обсяги іноземної готівки могли переміщатися непоміченими з боку фінмоніторингу? Згодом НБУ повідомили, що банкам заборонено видавати такі обсяги готівки. Тоді як же вони опинились у фігурантів розслідування? Додаткову увагу привертає інформація про те, що інкасаторська компанія, яка обслуговує Сенсбанк, зареєстрована за тією ж адресою, що й завод «Ізумруд», який пов'язують з Тимуром Міндічем. Голова правління Сенсбанку пояснив, що близько 80% інкасації банк здійснює власними силами, але приблизно 20% у 2-3 регіонах, де послуга збиткова або економічно недоцільна, виконує зовнішній підрядник ТОВ «Сід Сек'юріті». Тобто під
Під носом НБУ мільйони доларів готівкою пересуваються по всій країні, а регулятор нічого не знав? Чи не ставить це під сумнів ефективність їхнього контролю? При цьому фахівці Нацбанку отримують рекордні винагороди за свою роботу, а пан Пишний досі не може надати вичерпну відповідь щодо своєї освіти і закрити це питання. Припустимо, дійсно, людина, що керує економікою цілої держави, навіть не отримала необхідні для цього знання та не має беззаперечно підтвердженої кваліфікації. Тоді чи не виходить це за межі особистої репутації? Йдеться про довіру до фінансової системи, про сприйняття України міжнародними партнерами і про стабільність економічної політики держави. Саме тому громадськість занепокоєна і очікує чітких підтверджених відповідей. Важливо розуміти, що цей скандал може дуже погано вплинути на нашу економіку, на наших партнерів і репутацію нашої багатостраждальної країни загалом. Для сталих західних демократій питання доброчесності та репутації – це фундамент ділових відносин. А про липові дипломи там, певно, ніколи і не чули. Будь-які обґрунтовані сумніви щодо доброчесності голови автоматично лягають на всю інституцію, на довіру до її рішень і на відчуття реальної незалежності регулятора. Центральний банк не може дозволити собі репутаційні сірі зони, бо вони миттєво перетворюються на ризик. Показовою стала історія з статтею «Уніан» щодо обставин отримання освіти Андрієм Пишним. Публікацію було видалено. Під час підготовки сюжету ми неодноразово стикались з аналогічною ситуацією. Матеріали, які містили критичні питання до голови НБУ, видалені. Є інформація про системний тиск на редакції. Частина матеріалів знімається після перемовин, частина на комерційних умовах або через можливі проблеми з банківською системою. Та як би там не було, оцінювати роботу голови НБУ потрібно за його діями. І що ж ми бачимо? Презентація стратегії «Фінансова фортеця». Це просто співпадіння, що план отримав таку назву під час боїв за Бахмут. Стратегія, яку ми сьогодні презентували, дає відповіді на дуже чіткі запитання. Що буде з гривнею? Євро і долар дорожчають. Долар оновив 6-й історичний максимум поспіль. Продаж уже 43.30, а євро 50 гривень 70 копійок. Паралельно пан Пишний став ледь не амбасадором проєкту Павербанкінг. Символіка з'являється і на його одязі, і в офіційних звітах регулятора. Нацбанк також продовжує розширювати дизайни купюр і монет. Ось план на 2026 рік, до прикладу. Ось презентація гасла «Слава Україні! Героям слава» на банкнотах. Та чи не найбільшу дискусію викликає ребрендинг копійки – заміна на шах? За нинішнього рівня інфляції постає прагматичне питання – чи будуть взагалі потрібні ці номінали до завершення реформи? Копійки на шаги. Змінювати під час війни, коли бабусі віддають пенсії на допомогу воїнам. От це дуже по-нашому. Мене завжди дратувало, що в нас кожен наступний голова НБУ хоче потрапити в історію. І буде за наші з вами кошти карбувати собі монетки на пам'ять, які коштують набагато більше, ніж собі вартують. Поцікавтеся, скільки коштує накарбувати 50 шагів. В семеро дорожче, ніж його вартість як грошей. Однак пан Пишний переконаний, що зробити це необхідно для нашої соборності. Ви знаєте, ця розмова взагалі не про роздрібну монету. Це про розмову про нашу ідентичність, про грошову реформу, про атрибутику державності, про суверенітет, про соборність. Від таких дій довіра до інституції лише слабшає, а питань виникає все більше. Чи відповідає нинішнє керівництво НБУ рівню відповідальності, який на нього покладено? Та чи не бракує Андрію Пишному освіти і розуміння масштабів катастрофи? Інакше чому все виглядає як гарна обгортка, всередині якої порожнеча? Гарні піар-проєкти під час повномасштабної війни та нищівної інфляції. Хіба зараз цим має займатися голова НБУ? Що ж буде далі? Ми продовжимо слідкувати за розвитком подій та триматимемо вас в курсі.